Перша зарплатня. Які ж неймовірні враження після її отримання. Кожна гривня відчувалася так приємно. На що ж витратили свою першу зарплатню криворіжці? На морозиво. Перша зарплатня в мене був залізний рубль радянський, дерев'яний, як називали. Тисячку відчиняли, коли ми там виступали з концертом, я був, ходив на гурток танцювальний, і нам дали по одному рублю радянському. І я на червоній в магазині продуктовому купив морозиво і приніс додому. Пригостив братика і батьків. Я не пам'ятаю, на якісь свої розходи, скоріш за все, на одяг, там, на шмотки, типу, піти в магазин, купити собі якусь сукню. Щось купила для дому. Я молода тоді була ще, інститут тільки закінчилась. Купила солодощі для своєї сім'ї, цукерки. Це було у 18 років. Це було так давно, я вже не пам'ятаю. Мамі віддала на кросівки. Я вже не пам'ятаю, це було так давно. Поїздка в Київ на фестиваль. У мене був шопінг на всі деньги. Всім купила своїй родині подарунки. Терешку собі купила. Мамі віддала. На сім'ю. Та на побутові витрати, ну, те, що було потрібно в той момент, не згадаю. Мабуть, на покупку телефона.